Напередодні Нового року в Національному університеті кораблебудування відбулось масштабне святкування, організатором якого виступив гуманітарний інститут НУК. 25 грудня в аудиторії Д5 зібралися студенти і викладачі для того, щоб створити новорічний настрій і дружнім колективом відсвяткувати новий 2013 рік, що настане вже незабаром. За організацію заходу відповідала викладач кафедри теорії та історії держави і права Галина Джулай, а також найактивніші студенти гуманітарного інституту. Свято було по-справжньому інтернаціональним. У ньому показували свої таланти студенти гуманітарного інституту та інженерно-економічного факультету, серед яких були й студенти з Туркменістану. Також гостями заходу стали студентки з коледжу культури, які подарували присутнім приголомшливі балетні номери. По-справжньому теплими були вітання від директора гуманітарного інституту Олега Бобіни і декана інженерно-економічного факультету Володимира Парсяка. Також Олег Бобіна вручив грамоти кращим студентам гуманітарного інституту, які проявили себе в цьому році. Для того, щоб створити веселу атмосферу в залі, студентами-юристами була підготовлена цікава сценка, що викликала справжній захват у глядачів. Атмосфера була дійсно святковою. Було багато пісень, танців і поздоровлень. Але справжній ажіотаж був викликаний туркменською лезгинкою з елементами українського національного танцю. Найголовнішими гостями свята стали, звичайно, Дід Мороз і Снігуронька, які проводили веселі конкурси та розважали всіх глядачів. Хочеться сказати багато теплих слів у привітанні до Нового року. Бажаємо гарного настрою протягом цього року, щастя, перемог і нових яскравих заходів. Новий год, новий год, новий год.